Засідання розпочалося з півгодинним запізненням. Проходило у закритому режимі, то журналісти Суспільного чекали на рішення у коридорі. Там також сиділи і свідки подій, яких сьогодні мали опитувати. Проте з різних причин цього не сталося. Розглянули тільки обрання запобіжного заходу. Також підтримати родину прийшли представники громадських організацій. Порядок дослідження доказів судом вже прийнятий. Він повинен був сьогодні відбутися, але по особистим причинам він сьогодні не відбувся, тому все це було перенесено. Сьогодні були присутні і мама, і дитина. Я вважаю, що опитування дитини має відбуватися один раз і теж в дуже таких умовах безпечних для дитини. Тому я вважаю, що ми були на стороні дитини і захищали саме дитину. Ми зробили психологічні висновки, надали психологічні висновки. Ці психологічні висновки будуть долучені до справи. І також ми будемо виступати в якості свідків, пояснювати висновки, які ми зробили, що це означає. І також будемо присутні на всіх засіданнях вплоть до вироку. Я працюю на Дніпроспецсталі. В мене двоє малих дітей, дві донечки. Я приїхав підтримати родину, яка постраждала. Громадськості потрібно контролювати перебіг таких судових засідань, аби винні отримали справедливий вирок. Не будьте байдужими.